Вирішили відпочити? Та не знаєте, як це краще зробити? Не засмучуйтеся. Програма «Життя з задоволення» допоможе вам у цьому. Адже ми продовжуємо знайомити вас з найкращими куточками для яскравого та незабутнього відпочинку. Сьогодні пункт нашого призначення – готельно-розважальний комплекс «Таврія», який знаходиться неподалік від славнозвісної Ялти. Тож, ласкаво просимо у світ комфорту та справжньої задоволення. А зараз ми знаходимося біля комплексного пам'ятника природи скали Іфігенія. Про неї існує цікава стародавня легенда. Готельно-розважальний комплекс «Таврія» розташовано у казковому місці біля підніжжя скелі Іфігенія на висоті приблизно 100 метрів над рівнем моря. Біля неї відчуваєш подих старовини, серце хвилюється і замирає. Таке відчуття, ніби доторкаєшся до античності. І це дійсно так. Адже початок цієї доби – 6 століття до нашої ери. Іфігенія в перекладі означає «та, що зачинає». До речі, ця назва стосується не тільки скелі. Якщо перекласти з давньогрецької назви столиці України – Київ, вийде «нести зачаття». Так про що ж стародавня легенда? У ній розповідається про Іфігенію, доньку грецького царя Агамемнона. Богиня Артеміда розгнівалася на царя, який убив її священну лань, тому затримувала у Авліді флот греків, що йшли на Трою. Згідно з переказом, Агамемнон повинен був принести Іфігенію у жертву богині. Коли ж жрець збирався заколоти Іфігенію, Артеміда змилостилась над нею і укрила хмарою. Але забрала Іфігенію Тавриду, де дівчина почала служити їй як жриця. Тут вона приносила в жертву чужинців, які потрапляли в ці краї. А коли Іфігенія зустріла у Тавриді свого молодшого брата Ореста, вони втекли. Сюжет міфа про Іфігенію використовували у своїх творах Еврипід і Гомер, Глюк і Сіров, Пушкін і Гете. І цей список далеко не повний. Написано понад 100 опер, трагедій та інших творів. Сьогодні скеля Іфігенія приваблює до себе усіх, хто не байдужий до всього чарівного та прекрасного. Тутешня унікальна природа – не міф, а справжня реальність. Кліматичні умови близькі до субтропічних, а узимку тут навіть тепліше, ніж у Ялті. На голій вершині Іфігенії збереглися рідкісні дерева фісташки тополистої. Її, до речі, занесено у Червону книгу України. Тут вистачає цікавих видів дерев та аборигенних вічнозелених чагарників. У травні й червні розквітає понад 40 різноманітних видів рослин, а з пекотного літа далеко над вершиною скелі лунає справжній концерт у виконанні середньоморських співаючих цикад. З 1947 року Іфігенію оголошено комплексною пам'яткою природи. І дотепер вона продовжує приваблювати людей різних соціальних прошарків та інтересів – туристів і учених. Тут отримують задоволення і насолоду від життя усі, кому не байдуже почуття прекрасного. Тому так багато людей приїжджає сюди знову і знову. Тим паче, що тут є де розташуватися комфортно і з затишком. Адже двері готельно-розважального комплексу «Таврія» відкрито для гостей будь-якої пори року. Прежде всего, это райский уголок, в котором мы пытались создать атмосферу уюта, безмятежности и настоящего покоя. Поэтому мы позиционируемся в лакшери-сегменте, как семейный отдых высокого класса, с высоким уровнем сервиса, прекрасной едой, прекрасной природой. Все это объединено в единую гармонию. «Таврія» – це не просто готель. Це осередок справжнього домашнього затишку. Повірте, сервіс тут на найвищому рівні. І все це завдяки правильному підібраному високопрофесійному персоналу, який віддається своїй роботі на всі 100. Навіть створюється враження, ніби перебуваєш у власній домівці.
Мы принимаем душевно, мы принимаем с радостью, мы принимаем с улыбкой, потому что каждый гость, который приступает порог нашего гостиничного комплекса, он очень дорог, он очень важен. Мы хотим, чтобы он всегда приехал еще раз. Мы дорожим мнением, мы дорожим каждым его настроением, и это настроение мы хотим ему создать. Таврія знайдуться місця на будь-який смак. Серед 40 номерів ви зможете обрати саме те, чого, власне, бажаєте. На березі моря, біля підніжжя скелі Іфігенія, розташований котедж площею 400 квадратних метрів. Це ексклюзивна резиденція гостинного комплексу Таврія. Другий корпус призначено для VIP-персон. Тут усе на найвищому рівні з ексклюзивними послугами і сервісом. Панорамні апартаменти з двома спальнями, номери делюкс, а також резидентські апартаменти. У нас є президентський номер для людей, які хотіли б відпочити в прекрасному місці, залишитися незаміченими. Ми приглашаємо посетити 350 квадратів, які будуть призначені іменно для вас. Дві уютні спальні, шикарний спортзал з видом на море, і все це для вас. В этом году мы расширили значительно номерной фонд на 25%, ввели 8 новых номеров категории «Делюкс» с видом на море. Один из них хочется особенно отметить, это номер романтический. Он расположен как раз, окна его выходят на гору Ифигения, связано с легендой этого места. Номер для закоханих так и называется «Ифигения». Аура тут по-справжньому казкова, навіть відчуваєш амурі у повітрі. Тут із задоволенням можна провести романтичний вікенд, відпустку, а весільна мандрівка залишить позитивні враження надовго. Бо що може бути краще, ніж насолода бути з коханою людиною, особливо у такому чудовому місці? Сховатися від пекучого сонця і просто відпочити ви зможете у лаунж-барі з ексклюзивною бібліотекою. Тут знайдеться література на будь-який смак. До речі, лаунж-бар – цьогорічна новинка комплексу. Раніше тут був сигарний клуб. І це не все, що привернуло нашу увагу. На території другого корпусу ми відвідали ще одне цікаве місце – скайбар. Він розташований на горі. Тут можна пограти на більярді, провести вечір біля каміна, а головне – отримати задоволення від панорами на округи. Бо це місце – унікальний оглядовий майданчик, де милуєшся пишністю Кримських гір і безмежним морем. Краса вражає. Для любителів активного відпочинку мається великий спортивний комплекс, який включає в себе два тенісних корти, відкриті, криті, плавательний басейн з пресною водою. Фитнес-зал с тренажерами, предоставлены услуги тренеров, услуги анимации, потому что много гостей с маленькими детьми. На территории пляжа мы имеем возможность проводить большие мероприятия. На территории набережной мы для вас можем поставить большие замечательные
шатры, в которых мы можем разместить большое количество гостей, проводить свадебные торжества, дни рождения, всякого рода мероприятия. И имеем можливість розміщення в нашому гостиничному комплексі. Для сімейного відпочинку ідеально підійде перший корпус Таврії. Він розташований у 800 метрах від моря і має 16 затишних номерів класу люкс, напівлюкс та стандарт. Вони обладнані індивідуальною системою кондиціювання, що рятує влітку від спеки, а взимку забезпечує тепло. У номерах є міні-бар, супутникове телебачення та Wi-Fi-зона. Також до ваших послуг консьєрж і няня. Поки ви насолоджуєтеся відпочинком, ваша дитина перебуває під наглядом фахівця. Говорячи про перший корпус Таврії, неможливо не згадати ресторан чорноморської кухні «Автограф». До речі, його двері відчинено для усіх, хто опинився у Хорозькому районі, незважаючи від місця розташування. С большим чувством ответственности работают над тем, чтобы гость, который проживает у нас, остался не просто доволен, а был счастлив, что он отдохнул в этом чудесном, в этом прекрасном комплексе, где приложили все массы душевных сил для того, чтобы человек получил хорошее настроение, чтобы он хотел засыпать и просыпаться именно у нас. И вы знаете, это справді так. Тому що зараз ви все це бачите на власні очі. Перебуваючи у цьому чарівному місці, ми не забули завітати до санаторію Форос. Якщо пам'ятаєте, ми розповідали вам про нього у попередніх програмах. Зараз тут з'явилися нові розваги на будь-який смак. Назва ресторану «Амур» сама каже за себе. Він розташований на літній терасі санаторія з прекрасною панорамою на Чорне море. Тут ви зможете насолодитися справжніми кулінарними шедеврами, які приготують для вас професійні кухарі. Вони запропонують різноманітні страви європейської кухні, а також куштувати різні сорти риб. Якщо ви бажаєте веселого вечора, завітайте у гриль-бар «Фрістайл». Тут ви скуштуєте смачнючі шашлики з м'яса та соковитої риби. А бармен запропонує вам різноманітні напої. До речі, ця послуга доступна не тільки вночі. День у Занзібарі. На вас чекає оаза різноманітних коктейлів і смаковитого морозива.